Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Сьогодні Україна відзначає День писемності. Можливо, ви долучилися до написання диктанту, адже після того ви зможете почуватися впевненіше. Сьогодні до нашої студії ми запросили тих людей, які постійно пов'язані з не лише з вивченням української мови, а ще й з редагуванням. Так, як в театрі багато акторів читають свої ролі, не просто читають, а живуть цими своїми роботами. І потрібно також їх, мабуть, вдосконалювати в плані вивчення української мови. Так, і отож, у нашій студії Валентина Галацька, кандидатка філологічних наук, і Василь Петрушко, актор театру імені Шевченка і провідник майстер сцени. Дуже дякуємо, що ви сьогодні з нами, і будемо говорити саме про День писемності. Що він означає для вас, і як ви вважаєте, наскільки цей день потрібен в Україні, і потрібен саме зараз у війну? Будь ласка, пані Володимир. Так, на 2 тижні зараз змістилася ця дата української писемності мови. І, ну, якщо говорити так концептуально, ну, то це моє життя, це моя професія, це кваліфікація мого диплома. А якщо говорити так більш метафорично, поетично, то з 2000 року в Україні, наскільки я знаю, цей День писемності і мови позиціонується, і він стає зосередженням такої от консолідації наших і національних цінностей, і нашого якогось спротиву сьогодні, агресії, і нашої грамотності, і бажання підвищити свої знання, свою культуру. І, звичайно, це теж велике осягнення себе. Як говорив, мені пригадався Василь Сухомлинський, що мова – це маленьке віконце у великий світ. Великий педагог, наш філолог, до речі, за фахом. І тому знання таїн мови, літератури, української культури, знову ж таки, підтверджених мовою. Тому що і органіка того ж українського театру – це мова, це пісня, це танок, цей такий синкретизм, ну, де мова теж є головне. Пане Василю, вам доводилось багато ролей грати, і у театрі імені Шевченка україномовний театр, українські ролі усі, чи були труднощі? Десь, можливо, вам треба було перевтілитися, і, можливо, ваш герой повинен був спілкуватися не так, як ви в житті? Ну, взагалі, якщо взяти ролі, всі ролі, ми там прописано автором, і він далеко не так, той персонаж себе поводить, як ми в себе в житті. А на рахунок питання, самі такі некоректні слова, можна так сказати, коли вилізають, то це більш із класики, тому що ми ці слова вже не вживаємо. А в той час вони вживались по-іншому, і ти повинен розуміти, що ті слова означають, тому що на сьогоднішній час вони, ну, втратили сенс або замінились. От немає таких слів, а ваш герой їх вживає. Тобто це якісь маловживані слова, а можливо, це діалект, а можливо, це взагалі щось притаманне його характеру, того героя. Ну, наприклад, ви вчите отакі? От, наприклад, вставайте, вже Чіпіга зійшла. Чіпіга зійшла. От зараз. Це із 100 тисяч. Угу. Вставайте, вже перша зірка вже зрозуміли, заходить. Якщо... Тобто, ті слова, що ми зараз, вставайте, вже сонце зійшло, чи ще там світанок, а в той момент якось так вживалися іменно такі слова, тому що так розмовляли. І тому так і писали. І ви передаєте саме ті слова і саме той характер потрібно розкрити. Ви не замінюєте, так, пані Валентина? Безумовно, ні. Це текст письменника, безумовно. Ні, то так. Якби можна було замінити, то можна сказати, ой, я, тут герой мій, він якось так поводиться, мені не подобається. Можна замінити? Сенс тоді вистави. Люди ж прийшли подивитися на продукт, який поставлений, і він заплатив гроші, він не буде запитувати, тобі там було зручно, незручно, а оці слова, от, нормально вивчив, да? О, молодець, хорошо. Скільки часу у вас виходить для того, щоб вжитися з тим персонажем, якого доводиться грати, і саме з такими дивними словами чи виразами, чи, можливо, з архаїкою якоюсь? Ну, дуже часто такі питання задають, скільки часу тобі, щоб вже, насправді, скільки вистава йде? Скільки ти можеш знаходити для себе нове і нове, тому що ти на початку для себе відкрив
ту або цю дорогу, як твій персонаж поводить себе, але все залежить від твого відчуття, від партнерів. Тому ти можеш відіграв 2 роки, і ти розумієш, а він зовсім по-іншому себе веде, і ти вже починаєш з набуттям свого досвіду розуміти того персонажа, якого ти працюєш. Тому робота йде постійно, насправді. У повсякденному житті вам потрібно вживатися у роль того героя, якого ви будете грати? Чи ви цього не робите, тільки на роботі? Це як трошки відходимо від психіки людини, тому що якщо ми будемо в житті робити те саме, що на сцені, то ця от лінія між справжнім і видуманим, вона от стіна падає тоді. Ти не розумієш, що відбувається. Тобто ти прийшов, як і в кіно, ти вийшов на площадку, ти працюєш персонажа. Тобто працюєш того героя чи героїню в даний момент, що в тебе задано. А якщо ти будеш і в житті, то ну, де тоді пропаде я сам? Це по-перше. А по-друге, завжди на персонажа ми одягаємо персонажа на себе. Тобто деякі повадки, які він робить, але ми не робимо, ми повинні зробити, ніби це ми робимо насправді. Ну, звичайно ж, це ж треба перевтілитися так, і декому доводиться і рік навіть працювати над тим, щоб перевтілитися і відчути того героя. А хтось може дуже швидко вміє це робити. Ну, насправді, якщо просто тут відокремлення йде, просто буває таке, що брати театр і брати кіно, то це дуже різні речі насправді. Тому в кіно там рік ти готуєшся до ролі. Якщо це якесь велике фінансування і велике по сенсу кіно. А в театрі ти маєш уже за той період репетицій, який там виданий, хочеш не хочеш, ти собі повинен знаходити вільний час, щоб продумувати все це, щоб ти прийшов вже на наступну репетицію, вже підготовлений і знайшовши. Тобі ніхто не буде казати, що оце зроби отак і отак, це буде не твоє. Тобто, чому я кажу, що постійно в пошуку, що ти можеш ще не знайти, 2 роки пройшов, о, і до якоїсь стезі, от як самодосконалення. Хто з таких героїв вже вдосконалений із тих ваших героїв? Ще навіть не знаю. Я де Карпа от вже працюю. Я прийшов до театру, Лавріна працював, Кайдашева сім'я. А от років так 5-6 я Карпа, я тільки, може, трохи нащупав. Ну, він такий мужній, дуже сильний такий, витривалий хлопець. Ну, це з якої сторони подивитися. Мужній, витривалий, але коли він сам. Але є така стезя, як він себе поводиться, коли батьки вдома. Тобто при батьках. Ми можемо бути самостійні, все робити, але як в нас виховували, як ми будемо себе вести перед батьками. Тому справді дуже цікаво в театрі працювати з акторами. Пані Валентино, вам, мабуть, доводиться їх десь щось поправляти? Як відбувається така взаємодія? Розкривати значення того чи іншого слова. Доводиться робити такі от, якби, підводки, підвистави. Епоха, в якій жив письменник. Історія написання твору. А як же? Історія виникнення того чи іншого образу. І це, звичайно, дуже біографічні моменти життя письменника, які теж впливають і на сприйняття твору, і глядачем, і актором, який працює над ролью. Звичайно. А з мовою немає проблем зараз у акторів? От молоді актори приходять, вони, роль задана, вони можуть вивчити, але треба розвивати акторам кругозір. Щоб вони молодим, я маю на увазі, майстри сцени, в нас корифеї театру цим, як кажуть, не страждають вони. Це все розвинено і на найвищому рівні, тому що постійно свій культурний простір розвивати і знати і про того письменника, знати ж, повторюю, історію написання, знати і елементи костюма українського. Ну, це може і підказати, але як і носити і ту хустку, і пов'язувати той же очіпок, і в яких випадках дівчина на вінок, червона стрічечка у неї чи ні. Тому оцю всю історію, культурницьку традицію українську треба знати, працюючи в українському театрі з українським словом, з українським мовним
драматургічним матеріалом. Взагалі, актори – це такий вже взірець, тому що приходять глядачі подивитися і почути голос, так, почути їхню вимову, їхню виразність і запам'ятати для себе, як вони поводяться на сцені, для того, щоб потім це можна було вже примінити в житті звичайному. Як ви себе почуваєте? Чи почуваєтесь ви взірцем тоді, коли ви граєте роль і граєте українською мовою, коли вам потрібно проговорити українські слова так, якби це було вже зрозуміло глядачеві і йому сподобалося? Ну, насправді, коли працюєш виставу, ти не думаєш про те, щоб донести, от, що правильно українська мова, там йде совокупність всього. Тобто донести інформацію мого героя, донести правильно текст, тому що це все з'єднується, і донести ту ситуацію, яка відбувається. Угу. Тобто конкретно такого, що я зараз виходжу, там українську мову, зараз будуть показувати вам виставу, от слухайте, як українська мова. Ні, там відбувається ситуація, люди ж приходять відпочити, або перенести туди свої якісь проблеми на ту виставу, де ж ви сім'ю зачепили, як в сім'ї якісь такі, от слово «трабли» відбувається, піду подивлюся, як там гризуться. Так десь, о, ось моя свекруха, о, підожди, а можна ж було ж по-другому. О, ти диви, як він навалює, і ти виходиш, хух, от так ось свекруху поганяла, ой, ніби от я сама бігала, от молодець, от диви, о. От жорстче, жорстче, от так, все, і додому приходить. Мамо, мамо, ти моя рідненька, квіточки не приготувала, дорого. І виходить так, що вони приходять подивитися на шоу. Хоч, ну, не знаю, в наш час можна будь-яку виставу, шоу, тому що розважитись, або пережити якусь ситуацію, яка їх там цікавить чи не цікавить, або просто відволіктися. Ну, взагалі, дешева сім'я – це справді така класика, яка в усі часи, от вона є, і скільки б ми не слухали, скільки б ми не бачили, не дивилися, вона все одно залишається також. Чи змінювали ви її з роками, чи так і граєте, як колись? Трохи вона змінюється. Чому? Тому що час іде, я кажу, я був лаврівним, тепер переріс. Я просто до чого, що вистава ставиться на одних людей, тобто ідея, яка заставляється в той момент часу, який навколишній, теж сприяє, але ж часи йдуть, і люди, які працюють, вони ж теж вік бере своє. І тому десь щось привносять, десь щось відносять, і тому ти починаєш по-різному дивитися. Якщо от саму таку кайдашева сім'я української писемності, що дивишся ніби комедія, а читаєш – це трагедія. Просто ж, а чому комедія? Тому що перший закон комедії, що роби все настільки правдиво, що це сама страшна ситуація, з якої ти пробуєш вийти. Но коли ти історію розповідаєш, що ти ногу поламав, через час, через якийсь там, через місяць, ви з другом просто там катаєтесь, да, отак упав, нога отак, а в той момент це, ну трагедія. Не дуже смішно. І тому ця ситуація, яка відбувається, насправді там нічого смішного, там трагедія, ну серйозно, одна гризе другу, тут діти, все. Та без ока залишилося, насправді. А зі сторони дивишся, ай, молоді, ай, от так от. Так, в нас українці взагалі до гумору ставляться особливо, мабуть, не так, як інші нації. Так? Ми можемо сміятися з таких страшних речей подеколи, що думаєш, ну як, українці тільки, просто, мабуть, зможуть. Просто коли ми пережили це, от коли пережили, що хух, вилізли, от тепер починаємо. Привітайтесь, будь ласка, Фрешем. Пані Валентино, з приводу взагалі ось цього дня, тут сьогодні ми вже багато чого говорили, де ми можемо вживати українську мову. Чи постійно ви спілкуєтеся українською в повсякденному житті? Звичайно. І ось, може, є у вас порада для тих людей, яким складно, які ще поки що не знають, як перейти на українську мову? Ну, поки що не знають, вже треба було, мабуть, знати. Звичайно. Ну, практику треба. Хотіти треба, яке. Хотіти, бажати і переходити.
І навіть дуже приємно, там, навіть з помилками, звичайно, коли заходиш там випити кави з тобою українською, заходиш десь там в магазини, молоді люди, які дуже добре володіють, так люб'язно, в транспорті, я вже, ну, це повинно бути елементарно, як то кажуть. Тому, і коли наші, от, на жаль, такий приклад сумний, але коли наші переселенці багато покинули Україну на початку війни, коли вони приїхали в Польщу, в Словаччину, щоб влаштуватись на роботу елементарно, то за 3-4 місяці ти мусиш знати, який там розмовний варіант, який мови тієї країни, куди ти приїхав. Там навіть, ну, не обговорювалося це. Ну так, а у нас, бачите, тому... українською мовою не всі говорять. Чи ви завжди говорили українською, пане Васильо? Ну, я виріс в селі, хоч і на кордоні з Донецькою областю, але в мене так український діалект, просто народі суржик. Тобто шокання, цукор, ні, сахар, куди пішов, що треба. Тобто, а коли, ну, переїхав вже до міста, то, то от я переїхав вчитися в 8-му році, а тут вже пішло, як до міста приїхали, приїжджають в село, то там тиждень побули. А що, я вмію вже говорити по-русски і все. А з мене дуже сміялись, не те, що сміялись, а з моєї витримки. Я до третього курсу розмовляв своїм суржиком, але потім із-за того, що десь підробітки, все, то, вибачайте, в Дніпрі говорите, пожалуйста, по-русски. Я почав вивчати і дуже любив до Криму їздити. І от оце слухати. У мене навіть була історія, що я приїхав в Ялту і там пішов гуляти, і мама з дитинкою щось там питає, як пройти. Я говорю, туди-туди пройдіть. А ви що, з Москви? Та ні, з Дніпра. У вас така говірка така. Ну, і тоді приходиш сюди, для, ну, це чисто для себе, тому що працювати треба, якщо ти працюєш з людьми, розмовляєш, то трошки не те, що, як казали, ти що, з села приїхав, а теж для себе повага, що якщо я не знаю повністю ці слова, мова, як я можу себе там пропонувати, щоб я працював, так сказати. Якщо треба на російській мові, мені треба знати її. Тобто зараз вже, о, привіт, Васько, ти можеш там на українській це проходиш і там вже гуляю. Тобто, як хочеш, як ведеш там до війни, вже починалось. Тобто за 2 роки ще до війни нашої, вже починали, що на Новий рік, от бажано, щоб українською мовою Дід Мороз був. А ви зараз, Миколай, вже перейшли на українську повністю? От зараз. Ну, я розмовляю на роботі вдома, навіть думаю, ну, так, українською. Так, ну ви ж українець, все одно, що так? Ну, треба ж знати просто, знати і свою, де ти живеш. А те, що там знаю російську, це, ну, мені за плечами його не носить. Мало коли там пригодиться. Треба знати теж мову ворога. Ну, так, все правильно. Це ж вони губляться, коли ми українську починають, то дуже багато історій таких, що... Батюшка, ми тут рядом живемо, і що? І ти не знаєш. Ну ось так, а як в вашому місті, це останнє вже буде питання, як зараз ситуація там в вашому рідному, в селі, в вашому рідному селі? Ну, я весело. Весело, тому що це кордон. Я більше не можу там нічого. Тому що можу щось лишнє. Я розумію. Ну так, я вам бажаю витримки і щоб все було добре, звичайно, перемоги Україні бажаємо. І хочемо, щоб все було добре і ми, звичайно, кожного дня. А для того, щоб ми почувались українцями і вільними українцями, нам потрібно вдосконалювати нашу мову в першу чергу. Так. Це обов'язково. Дуже дякую вам, що ви прийшли сьогодні в нашу студію. Дякуємо, української мови і писемності. Дякуємо навзаєм, а ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.